Життя бентежне, але прекрасне. І програма «Чоловічий клуб» невтомно це доводить. Протягом найближчих 30 хвилин ми розкажемо про кросфіт, кікбоксинг і заполярний серфінг. А просто зараз дивимося бій-турніру «Візард Опен» у важкій вазі. Три раунди повного контакту. І, дорогі друзі, в красному полурингу боєць із міста Черкаси. Спортивний клуб «Вулкан», тренер Зубов Юрій. Шановні друзі, до вашої уваги поєдинок Романа Щербатюка, місто Черкаси, підопічний Юрія Зубова, клуб «Вулкан». І у синьому куті Віталій Корчак, місто Київ, клуб «Перспектива», підопічний Олексія Москаленка. Дуже цікава, сильна пара. Досвідчені, титуловані хлопці зараз у рингу. І зараз, я переконаний, нас чекає видовищний бій. Ну і не варто забувати, що це вагова категорія до 91 кілограма. Тут кожен удар може стати вирішальним. Тож ціна будь-якої помилки дуже висока. Поки що спостерігаємо класичну таку розвідку, але активно, з ударами, з лоу-кіками, зі спробами провести серію руками. От у Корчака виходить, встигає перекритися, щоправда, черкащанин. Зустрічає на лоу-кік, одразу ж ловить мить Роман Щербатюк і зустрічає Корчака. Зараз ще й додає свій лоу-кік справа. Корчак пробиває хай-кік, але не влучає. Іде вперед киянин, непогана атака. Справа боковий прилетів супернику. Ну і от коліном в стрибку намагався атакувати Роман Щербатюк, але не дуже вдало, м'яко кажучи.
Смикає Віталій Корчак суперника, витягує на себе. Примушує розкриватися, хоча от хороша серія ударів ногами. Переводить з ніг на голову Роман Щербатюк наприкінці раунду і, можливо, це справить враження на суддів. Молодий кікбоксер з Черкас. Хороший правий був на зустріч від Романа Щербатюка. Ну і атака Корчака. Активний раунд. Поки що зарано, напевно, віддавати перевагу комусь із хлопців. Тож спостерігаємо. У нас ще 4 хвилини запеклого протистояння. У синьому представник Києва, в червоному шоломі боєць Черкас. Збиває з ніг свого суперника черкащанин. На початку руху зловив свого суперника. Зараз у стійці Шульги боксує Віталій Корчак. Бекфіст не вийшов, але лукік такий, акцентований був у Віталія Корчака. В такому поєдинку, доволі близькому, кожна деталь має значення, але руками перебуксовує поки що Роман Щербатюк суперника. Падіння не від удару, тут зауваження усне отримує Віталій Корчак. Кілки боксингу заборонені. Коліно по печінці. Це дуже небезпечно і, звісно ж, неприємно. Також це впливає взагалі на функціональні кондиції суперника. У Романа Щербатюка вийшов цей удар. Знову ж таки, мені здається, з невеличкою зовсім перевагою, з мінімальною. Цей раунд іде в актив черкащанину. Чекаємо третього раунду. Ви чуєте зараз інформацію про спортивні успіхи Віталія Корчака. Іде вперед Роман Щербатюк, іде вперед з ударами, з такими багатоударними серіями. Вступає в цей третій раунд представник міста Черкаси. Кінчує Віталій Корчак. Давай!
дистанції намагається тиснути Корчак. Лоу-кік проходить у його виконанні. Взагалі, якщо порівнювати по лоу-кіках, то десь перестрілює Віталій Корчак свого суперника, але руками все-таки добре дуже Роман Щербачук працює. І це не дивно. Він вихованець Юрія Зубова, який є відомим тренером і з кікбоксингу, і з боксу. Під його керівництвом тренується Мішико Беселія, відомий український боксер-професіонал, з розвороту ногою також непогано. Ну, десь, мені здається, зупинився Віталій Корчак, десь підсів, не вистачає функціоналки. Можливо, я помиляюся, звісно ж. Але ще один епізод, який безумовно йде в актив Роману Щербачуку. Ми побачили. І останні секунди бою. Розмін ударами, але тут немає нокдауну і, відповідно, відлік рефері в ринзі не відкриває. Б'є в захист Корчак. Нібито сили залишилися, але чи не запізно Віталій розпочав працювати руками на повну силу. І бій завершено. Давайте почекаємо вердикту суддівського. Мені здається, все-таки недостатньо Віталій зробив для перемоги, хоча я можу помилятися. От бачимо деякі моменти цього бою. Отже, думки суддів розділилися. Хто ж переміг? Підсумку. Віталій Корчак. Більш досвідченому кікбоксеру віддають судді перемогу. Вітаємо його. А я вітаю в нашій студії гостей президента Української ліги єдиноборств «Візарт» Сергія Дирдіна, а також президента Української Київської, перепрошую, федерації кікбоксинга Андрія Мартинова. Доброго дня. Ну і хочеться одразу ж поговорити про турнір. Сергію, чи все вдалося в плані організації? Чи задоволені ви тим, яким вийшов «Візарт Опен» цього року? Ну, я б так би сказав, я навіть пишаюсь тим, як нам вдалося в цьому році це все влаштувати і зробити. Стараннями Андрія Юрійовича, стараннями всіх наших партнерів, стараннями самих спортсменів нашої команди. Ну, все зробили, як можна, знаєте, найкраще. Це вже великий крок вперед був, порівняно до минулого року. Але вже є ідеї, як це покращити в майбутньому. Андрій, ну, святом єдиноборств взагалі вийшов турнір «Візарт Опен». Насправді, вся кікбоксерська і не тільки кікбоксерська еліта, представники різних видів єдиноборств прийшли подивитися на ці змагання, поспостерігати за ними. І фактично вже далеко за межі Києва вийшов турнір. Були спортсмени навіть з інших країн, з Молдови. Чи сподобалися вам поєдинки? На самом деле, считаю, что да, немножко мы сделали еще лучше, чем было, и это только начало. В плане боев, да, мне все понравилось, но наша задача все равно делать еще более конкурентные бои, более сильные, чтобы как можно больше бойцов было и как можно лучших из лучших было на этом турнире. В нашу трансляцію потрапили поєдинки розділів Full Contact, Low Kick і K1, які, ну, були в основній такій фінальній програмі. За яким принципом відбиралися саме от ці пари? Я так розумію, щоб було якомога більш видовищно. Чи якісь інші ще у вас були там погляди на це? Ну, ні, безусловно, це повинні були бути конкурентні бойці. Вони повинні були, відповідно, показувати високий рівень. И, соответственно, отбирались ребята по уровню мастерства. Там были и чемпионы Европы, и бывшие и чемпионы мира, и просто уже бойцы, достигшие хорошего уровня. Поэтому непосредственно отбирались лучшие.
Сергію, зараз кікбоксинг, можливо, не знаходиться на піку популярності, як було, наприклад, там в 90-х роках, коли в палац спорту там на змагання там ну просто не пробитися було, чимало було бажаючих, але все одно вид розвивається, вид видовищний, про нього слід говорити і варто його показувати. Як думаєте рухатися в цьому напрямку? Ми рухаємося вже навіть сьомий рік. Рухаємося. Навіть більше, так, ну, активно. Рухаємося, рухались до цього часу так повільно. Ну, це, знаєте, як такий якийсь приємний для душі та тіла такий додаток в житті. Але зараз вже видно, що ми починаємо давати щось молоді. І молодь починає тягнутись до нашого клубу. І це трошки додає, я маю надію, що додає популяризації цьому виду. І обов'язково, я думаю, обов'язково ми допомагаємо цьому виду спорту йти упевненими кроками до олімпійських змагань, щоб ввели кікбоксинг в олімпійські змагання. А це, я скажу, це пік. Коли в Олімпіаді буде вже кікбоксинг, це взагалі інші справи будуть. Це вже бюджет країни буде якось на це дивитись по-інакшому. Це вже всі тренери. Вже не буде потребувати стільки зусиль просто людей, які це хочуть робити від себе, від серця. Да? Це вже буде і держава допомагати. Але якщо кікбоксинг стане олімпійським, яким чином ви це бачите собі? Чи якась є стратегія? Тому що лоу-кік, семі-контакт, фул-контакт, К1 і музичні композиції в усіх вагових категоріях, ну, жодна олімпіада цього не витримає. Якось треба, мені здається, ну, зосередитися на якихось дисциплінах вужче. Є якась, от, ну, принаймні, якесь бачення того, яким має бути олімпійський кікбоксинг? Ну, я думаю, що моє бачення там мало буде хтось враховувати в Олімпійському комітеті. Але є федерація, є федерація, українська, є міжнародна, обов'язково, так? Так. Я думаю, що професіонали сконцентруються на найвидовищніших, найцікавіших видах цього розділу. Я думаю, що професіонали зроблять свій вибір. Може щось там не потрапить, ну, це вже таке, знаєте. Це вже буде все рівно велика перемога цього виду спорту. А ви, Андрію, думаєте, що про це? І, до речі, ще окрім вагових категорій і розділів, є ще й жіночі змагання. Тобто теж ну, жінок не можна ображати? Ну, ні, звісно. Ну, як в боксі, жінок запустили чуть позже. Спочатку пішли вперед мужчини. Ну, дискусій багато по цьому поводу. Хто говорить фул контакт, хто говорить К1. Потому что Олимпийские игры, они тоже придерживаются такого статуса больше зрелищного, но не жесткого. Да? То есть много дискуссий было и по боксу, по снятию шлемов, и борьбу хотели убрать, мотивируя какой-то жесткостью. Да? То есть, поэтому тут такая дискуссия. К1 жесткий стиль. Но, але видовищний, непопулярний, да, дуже видовищний, сильно зараз. Да. А фул-контакт – це класика. Да, то есть, поэтому ответить однозначно сложно по этому поводу. Добре, ми повернемося до нашої розмови, а зараз трошечки про серфінг і доволі екзотичний серфінг. Серфінг вважається видом спорту, яким займається аж ніяк не в Норвегії. Втім, 35-річний австралієць Мік Феннінг вирішив, що неординарно, змінивши теплі хвилі океанічного узбережжя своєї батьківщини на холодну воду північного краю. Австралієць проїхався на дошці під світлом полярного сяйва. Виглядає це напрочуд красиво. Переконайтеся самі. Мік показав, що іноді варто відійти від правил і звичаїв, сформованих роками, аби отримати незабутні відчуття. Ніхто не вчиняв нічого подібного. Втім, не виключено, що тепер катання під північним сяйвом стане популярним. Я буду згадувати це вічно, зізнався Феннінг, вийшовши на берег. Ми повертаємося до нашої студії і продовжуємо розмову з гостями чоловічого клубу, президентом Української ліги єдиноборств «Візар» Сергієм Дирдіним і президентом Київської федерації кікбоксингу «ВАКО» Андрієм Мартиновим. І запитання з приводу майбутнього турніру. Зараз у нас ми бачили, що були вже представники Молдови, тобто можна претендувати на статус міжнародного турніру. Так, ну практично вже відкритий всеукраїнський турнір, тобто абсолютно виправдана назва змагання. І, вочевидь, хочеться розвиватися далі і
хочеться розширювати межі цих змагань і популяризувати кікбоксинг не тільки в Києві, але й за межами його. Які плани у вас щодо Wizard Open на наступний сезон або на наступні роки? Це, ну, до Бога питання, напевно. Перш за все, ми маємо натхнення розвивати кікбоксинг в Україні, але для того, щоб розвивати спортсменів всередині країни, ми мусили зробити їх відкритими, ці змагання, щоб до нас могли приїжджати спортсмени з інших країн. Молдовани досить високий рівень показують вже другий рік. І вони вже вірять в те, що у нас чесне суддійство. Вони, ну, всі дякували, казали, що дуже чесно судді працюють. Ну, це теж, я вважаю, наша така заслуга. На наступний рік ми плануємо, вже пропрацьовуємо можливості, будемо, маємо якесь бачення, але хочемо вже зробити такі ці змагання не тільки в Києві, а зробити ще в деяких містах. Ну, думаю, що зрозуміло, що це великі міста, це на заході, на сході та на... На півдні, ну і відповідно в столиці якась така фінальна частина, звичайно. Наскільки я розумію. Тому я не кажу, які ці міста, ну, але я думаю, треба що... Треба попрацювати над цим. Я думаю, що місцева влада там нам щось допоможе якось, чи може приміщення якось допоможуть дати там якісь адміністративним ресурсом. Ну, будемо просити, а там вже як вийде. От. І тому плануємо зробити це вже більш так по Україні. Може, там так само будемо просити, щоб приїжджали гості з інших країн в кожне місце. Я думаю, більш поставлю трошки розповісти колезі. Та, Андрій. Ну, є таке... такі мислі зробити таку історію цікаву, да? Тобто по Україні, щоб... спортсмены, участвуя в, скажем так, в отборочных турнирах Wizard Open, имели право, выиграв этот турнир, принимать участие в главном гала-вечере, скажем так, в Киеве, где будут встречаться уже лучшие из лучших, которые по регионам стали первыми и лучшими. Да? То есть создать такую историю, создать такой интересную картинку, чтобы это, ну, во-первых, это поднимет уровень, это поднимет интерес к кикбоксингу. То есть пора менять форматы, пора, ну, время такое, уже нужно идти в ногу со временем, делать это интересно, красиво. И, соответственно, задача выходить на международный уровень за счет такой конкуренции, приглашать другие страны. По этому поводу тоже у нас есть уже планы, как привлекать международные команды. Ну, то есть работы хватает и только вперед с новыми идеями и мыслями. Але надалі це будуть також турніри з любительського, так званого, аматорського кікбоксу, тобто будуть в шоломах спортсмени, так? Пока так. Найближчим часом зміни в цьому напрямку не буде. Будемо смотреть, почему? Потому что если это будет двигаться дальше, то есть вполне вероятно, что это можно уйти и на профессиональную линию, и развивать это профессионально, чего тоже сейчас не хватает в Украине именно в плане кикбоксинга. Поэтому эту стезю тоже нужно прокладывать и развивать профессиональный кикбоксинг. Андрій, ви багато їздите по чемпіонатах світу, Європи. Як тренер, ваші вихованці завойовують високі позиції, знову ж таки, на різних міжнародних змаганнях. Як оцінюєте український кікбоксинг зараз, його рівень? Бо все-таки, ну, варитися в власному соку можна безкінечно довго, але все одно показують все найбільше міжнародні турніри, чемпіонат Європи, чемпіонат світу, за версією ВАКО, знову ж таки, найдавнішою, найпрестижнішою. Ну, скажу так, що команда України на сьогоднішній день, вона доказує, що вона конкурентна, тобто своїми результатами. Був определенний момент, який-то небольшой провал, но сейчас за счет более четкой и правильной структуры внутри федерации, выстроенной президентом Павленко Ольгой Анатольевной, начинает немножко выравниваться и подниматься украинский кикбоксинг за счет сборов, за счет внутренних турниров, да, которых, и чемпионатов, которых стало больше, выросла конкуренция. И довольно-таки вот последние результаты наших команд в К1 на всемирные игры мы взяли 6 лицензий. То есть
Це хороший показник, насправді. Це дуже хороший результат. І... Всесвітні ігри, я нагадаю, пройдуть за рік влітку в Польщі, да, у Вроцлаві. Скажіть, Сергію, це вже таке останнє запитання, у нас мало часу залишається. А взагалі, от зараз кризовий час, вочевидь, чи важко зорганізувати турнір, знайти кошти, підтягнути всі можливості і всі ресурси? Якісь рекламні, знову ж таки, якісь гонорари спортсмени отримують так за перемогу. Зараз всі бідкаються, що, мовляв, дуже і дуже скрутно. Як ви це бачите? І все-таки, ну, змагання відбулися, турнір пройшов. Ну, я скажу так, всі люди, всі розуміють, що скрутний час, всі наші партнери, які в нас є, нам хочуть допомогти. Навіть, ну, я тут невеличку рекламу зроблю вашій передачі, так? Ну, ви дуже популяризуєте завжди ці змагання, ідеально, так. Назвучиш, дякую так вам за це. Це нам теж допомагає. Всі люди, навіть той же приміщення якесь там, щось нам, якийсь там ринг там в оренду. Що... Всі, тобто при бажанні все хочуть можна допомогти. Зробити, так? Всі хочуть допомогти. От я кажу, дякуючи ентузіазму Андрія Юрійовича, спортсменів, ну, допомогти там матеріально треба не дуже вже багато, тому що люди всі хочуть від душі щось зробити для цих змагань. Всі розуміють, хто займався спортом, кікбоксингом, це досить велика вже така, знаєте, велика дружня родина, дружня родина, всі щось, хтось щось може з кимось домовитись. І на якихось дружніх стосунках все це робиться. Я теж вважаю, що насправді, якщо є щире бажання, якщо люди цим горять, як то кажуть, то немає нічого неможливого. Дякую вам за те, що завітали сьогодні до нас. І дякую за те, що організовуєте такі прекрасні турніри, дійсно цікаві. А ми зараз йдемо далі. Кросфіт на теорії і практиці. Як це? Дивіться у нашому наступному сюжеті. Перша в Україні кросфіт на ПУТТС фітнесом конференція зібрала усіх поціновувачів здорового способу життя і різних напрямків функціонального тренування. Спочатку відвідувачам було запропоновано ознайомитись з азами кросфіту на теоретичних заняттях, а потім безпосередньо перейти і до практики. Майстер-класи і лекції зібрали десятки учасників, і це не дивно, адже кросфіт сьогодні – це здорово і модно. Спочатку відвідувачі дізналися про перспективи кросфіту в майбутньому від майстрів цієї справи Олександра Кравченка і Андрія Недоступа. Кросфіт-індустрія розвивається, відповідно, з часом будуть формати відозмінятися і з'являться формати економ. Може бути, навіть це не гараж, це може бути просто відкрита стройплощадка або закрита стройплощадка, на якій не буде дорогостоючого обладнання, але люди зможуть займатися. І, можливо, ті люди, яким вже фітнес піднадоїв, і вони хочуть не просто лише займатися і бігати по біговій дорожці, потіти по часу, а вони хочуть самореалізуватися і показати це на соревнованнях. Так от кросфіт їм дає саме цю можливість соревновательного характеру. Максимально інформаційною, пізнавальною і корисною була головна зона конференції. Чемпіони країни і учасники міжнародних змагань з кросфіту демонстрували свої навики на практиці. Олеся Губеня, яка проводила клас кросфіт, переконує, що ця дисципліна універсальна для усіх, хто хоче бути здоровим і мати чудову фігуру. Але є один важливий момент. Кросфіт безпечний, але треба постійно бути під наглядом когось, щоб не самостійно щось виконувати, ну і відповідно травмуватися і попадати до спеціалістів, а не просто до людини, яка сказала, я вмію кросфіт робити, там ту саму важку атлетику, там гімнастику, потрібно робити під наглядом. Зірковими гостями конференції, які мають величезний досвід у фітнес-індустрії, стали Сергій Пуцов, Валерій Кисель, Роман Матіяш і Світлана Лучкіна. Їхні лекції про методологію тренувань, спортивне харчування і нові напрямки функціонального тренінгу зібрали чи не найбільшу кількість учасників. Все зависит от того, насколько серьезно подходить к процессу, насколько отдаваться ему и насколько прогрессировать. В нашей практике у нас в моем городе Николаеве в Эльфитнесе тренируется, когда у них общеподготовительный цикл, и Оля Харлан, олимпийская чемпионка, фехтовальщица, и ее супруг Дмитрий показывал очень неплохие результаты. Як спорт, кросфіт має успіх, бо це дуже видовищно. По-перше, по-друге, ми повинні розуміти, що це чіткий, дуже правильний маркетинговий хід, тому що завдяки іграм іде, це найкраща форма популяризації цього виду діяльності.
Родзинкою конференції стало командне тренування банди. Саме так називається один із найсильніших колективів України. Її учасник Володимир Тисанюк поділився секретами створення ідеальної команди у кросфіт. Первое – это как бы развивайте себя. Вы как лидер должны показывать направление. Второе – как бы видите, вы должны увидеть направление, увидеть миссию, ради чего это все будет выполняться. Третье – мотивируйте команду, с которой вы будете работать. То есть любите эти дела. Четвертое – любите то, чем вы занимаетесь. И пятое – это не бойтесь. Не бойтесь двигаться вперед, не бойтесь ошибаться, не бойтесь делать ошибки, не бойтесь как бы… Кого-то наказувати побіждать. Заряд бадьорості і гарний настрій стали нагородою для учасників, які вивчили не один десяток складних вправ і комплексів. А для практикуючих спортивних тренерів конференція подарувала можливість дізнатися про нові напрямки фітнесу і спорту. Отже, старт зародження нового погляду на кросфіт офіційно відбувся, а далі буде ще цікавіше, обіцяють організатори. Попереду свята. Це означає, що можлива небезпека чекатиме на кожному кроці. Будьте поблажливі до тих, хто перебрав, і добрими до тих, кого любите. Це був «Чоловічий клуб». Мене звати Дмитро Лазуткін. До побачення.